Плани громади. Любацька об'єднана територіальна громада, перша і поки що єдина у Рібкінському районі. До неї увійшло близько 20 сіл з населенням 3700 чоловік. Дитячий навчальний заклад «Пролісок» єдиний у громаді. Його відвідує більше півсотні дітей. Але є заяви від батьків з Любеча та інших сіл, які мріють про те, аби і їх малят підвозили до садочка. Але для того, щоб відкрити нову групу, потрібно чимало ресурсів. Жалілися під час візиту до дитячого садочка батьки та вихователі народному депутату України Максиму Микитасю. А щоб відкрити другу групу, в нас же ж нема меблів, нема ні постільної білизни. Все воно вже ж прийшло в невгодність. Його все вже не можна використовувати. Батьки допомагають закладу, роблять саморобні іграшки, навіть привозять дрова. Максим Микитась уже подарував садочку бойлер, електроплиту та принтер. Він завжди приїжджає до діток з подарунками. Ми хочемо подякувати Максиму Микитасю за те, що він вже зробив для нашого дитсадка. Тобто, ну, він багато сюди вложив, ми насамперед, ми це все знаємо і хочемо йому подяку виразити від всього нашого. Нас зараз мало на сьогоднішній день батьки, які працюють, батьки, які не змогли прийти. Тобто ми хочемо подякувати від всіх нас, йому виразити подяку. Було б непогано, якби він зміг допомогти нам з іграшками. Да, хай там не дуже багато, хай там не дуже дорогі, ми все реально розуміємо, що на сьогоднішній день коштів, ну, як то кажуть, немає багато. Але навіть от саме, знаєте, дитячі горки, це є, от ігрушечки, вони там не до в кожну групу, Боже, це було б дуже класно. То, що ми, ну, я ж кажу, то, що ми ліпили з кордонних коробок, ми наліпили. Але якщо б це було якась даже така допомога у вигляді іграшок, даже такого масштабу, ну, ми були б їм дуже вдячні. Дитячий садочок потребує не тільки іграшок, але й більш серйозних ресурсів для капітального ремонту. Але це все поки що лише в планах та мріях. Заклад, він заснований у 82-му році. І з того часу жодного разу не було капітального ремонту. Найважливіше – це потребує зміну водосточні труби, каналізаційні всі, ремонт даху – це мільйони. Тому що ось до нас приїжджали проєктанти, у нас це діюча сторона садочка, інша сторона запущена. І проглядаючи групи, вони, ну, от, прикидаючи своїм професіональним взором, що кожна група потребує більше, ніж мільйон на ремонт. Завідувачка дитсадка провела екскурсію закладом. Виявляється, половина приміщення на сьогодні у замороженому стані. Тут відключене теплопостачання, а в кімнатах повна розруха. Батьки і діти мріють про створення на їх базі центру розвитку дитини, де можна було б відкрити низку гуртків та організувати цікаве розвиваюче дозвілля для дітей різного віку усієї громади. Ми живемо в селі, да, у нас нету, ну, то есть елементарно за діток, що забрали садик, а нам нікуди їх повезти. Слава Богу, спасибо, поставили от ці дитячі площадки, які є, ну, там 2-3 штуки, це вообще хорошо. У нас нікуди дітям пойти, то есть діти приходять, у дворі грають. Якщо буде якась, ну, можливість це відкрити, це обов'язково треба робити, Проєкт капітального ремонту дитячо-виховного навчального закладу у Любачі має підготувати громада, після чого можна вирішувати питання щодо виділення коштів на реконструкцію з Фонду соціально-економічного розвитку. Пояснив людям народний депутат України Максим Микитась під час його робочого візиту в округ. Провели сходи села в Рібках, я почув проблематики. Я відзвітував про свою роботу за останні півтора роки, що для мене було дуже важливо. Ми визначили основні напрямки нашої роботи. Ті громади, які створюються, вони мають в першу чергу підтримку з моєго боку. Все, що стосується школ, садочків, все, що стосується діточок, все, що стосується людей похилого віку, це в першу чергу направлені мої економічно-соціальні завдання і щодо додаткового залучення фінансування. За сприянням Максима Микитася у 2018-му з Державного фонду соціально-економічного розвитку мають виділити 1,5 мільйона гривень на реконструкцію садочку «Івушка» у Добрянці.